Привіт! Мене звати Тетяна і буду я вам сьогодні розказувати про ще один свій завершений в'язальний проєкт. Це кардиган від дизайнерки Гінтермштайн, який називається Pocket Edition. Десь тут або тут я продемонструю цей кардиган, а поки що я веду вас в тему. Ми обговоримо конструкцію моделі, інтеграцію кишень, вибір пряжі, інструменти, аналіз інструкцій в описі та загально про мої враження від процесу. Також я поділюся своїми технічними характеристиками, витратою пряжі і висновками. Чому я взялася за цей кардиган? Я давно вже на нього поглядала. Знайшла я його, скоріше за все, через наводку якогось зарубіжного блогера. Я додала його в свої улюблені на Раверлі. І, знаєте, він так елегантно, чистенько виглядає на фотографіях, плюс він доволі практичний. Я на нього вже давно заглядалася. Він виглядає дещо складно, але насправді він не є складним. Загалом я його вже давно хотіла, і я вирішила, що нарешті в мене є нагода його зв'язати. Крім того, в нього є кишені, а я ще ніколи не в'язала виріб з кишенями, хоч доволі практична штука ці кишені, знаєте, в житті те, що треба. От тепер я майже як велика дівчинка, в мене є кишені. На кардигані, я маю на увазі. Спочатку розкажу пару слів про самого дизайнера і про цю модель. Гінтермштайн – це доволі досвідчена дизайнерка із Німеччини. Вона робить позачасові моделі, класичні, практичні, елегантні, мінімалістичні, мабуть, із цікавими деталями. І в неї дуже багато моделей, до речі. Проте мені саме ця запала до душі. Через збіг обставин, можна сказати, зірки зійшлися, я вирішила в'язати саме цю модель. Знову ж таки, через чистоту ліній, мінімалістичність і наявність кишень, мабуть, і практичність. Теж це важливий фактор в моєму виборі. Також тут є доволі цікава планка з нерегулярним розташуванням гудзиків. Як ви бачите, вони розташовуються по парам. Цікава форма коміра. Зрештою, не така вже вона цікава, але вона вносить різноманітність в мій арсенал. Я не часто в'яжу щось з такими відкладними комірами, плюс це цікаво. Я вважаю, що це цікаво, це родзинка цього виробу. Це все в'яжеться безшовно, згори донизу. Це імітація втачного рукава, плюс це японське плече. Загалом тут використовується така доволі стандартна комбінація технік, додавання петель з протяжки, закриття петель за допомогою голки. Доволі такі прості елементи в якості оформлення країв, які виглядають цікаво, але в'яжуться доволі просто. Тут доволі стандартний процес вив'язування. Починається робота із деталі спинки, потім виконуються пілочки. В певний момент з'єднуються пілочки з спиною, при тому всьому, що набираються петлі вздовж краю для рукавів, і після цього починає відбуватися додавання петель для пілочок, рукавів і спинки по аналогії з регланом. Це все вив'язується, звісно ж, поворотними рядами. В якийсь момент рукава відділяються від тіла, відбувається з'єднання частинок переду і спинки, в'язання йде вже донизу, на повну довжину виробу. Тут є асилует. Я колись казала, що я не люблю асилуети, але тут він не дуже помітний, плюс він практичний в даному випадку. Доволі виріб довгий, тому доречний він тут. У мене довжина 70 см і відбувається оформлення країв виробу. Декоративний рубчик, так би мовити, виворотними петлями, потім резинка виконується і ще декоративний рубчик, після якого відбувається закриття петель. Звісно ж, треба зв'язати рукави. Є тут скорочення петель певне і оформлюється манжет. Тут, до речі, я пропустила одну деталь для рукава. Згідно опису, на рукаві є деталь, яка римується з нижньою частиною виробу, зокрема з оформленням рукава, але я цю деталь опустила, тому що я розв'язалася і потім зрозуміла, що запізно вже мені її починати робити, тому що я вже вив'язала майже всю довжину рукава. Відповідно, я полінувалася все розпускати, переробляти. Мені і так було добре, тому я просто перейшла до манжетів.
Ну і, звісно, планка. Планка мені подобається, як тут виконується. Вона спочатку виконується одна пілочка, потім інша пілочка, а потім уже виконується комір. Ну, все в мене дуже гарно зійшлося. 2 пілочки ідеально я набрала петлі, кількість збігалася, все було кратне 4, так як треба для резинки 2х2. Я в'язала за інструкціями опису, не відступала від них стосовно довжини, тому у мене все ідеально зійшлося, всі отвори для гудзиків, все симетрично і красиво. Ще одна така деталь. Я з самого початку хотіла отримати знижку на цей опис, і у дизайнера є розсилка. Я знаю, що в розсилках дуже часто присилають промокоди, особливо у випадку, коли ви перший раз підписались на дизайнера. Як винагорода приходить лист із промокодом. Ну і я підписалася, і я чекала цього промокоду, але він не прийшов до мене протягом декількох годин. Декілька годин я чекала. Ну і терпець мені увірвався, я вже хотіла в'язати. Я придбала цей опис за повною ціною на Раверлі. Його, до речі, можна придбати і на інших майданчиках, але я в основному пасуся на Раверлі. І уже на наступний день мені прийшов цей промокод. Що за промокод? Ну, звісно, що я його розголошувати не буду. Підписка на розсилку безкоштовна, тому підписуйтесь і самі побачите. Але це промокод 20% на 2 дизайни, а другий, ну, знаєте, мені не хочеться в'язати, щось вибирати, тому краще купити один, той, який дійсно потрібен, ніж 2 за знижкою, коли той другий ти купуєш якби в нагрузку, без особливого бажання в'язати, тому що, ну як? В неї цікаві моделі, так, але щоб мені захотілося зараз ще щось в'язати, в мене такого немає. З її саме репертуару, я не кажу, що дизайнер поганий, просто в мене не клікає, що от мені треба. Тому просто ставлю вас до відома, що можна отримати промокод 20% на 2 описи, якщо вас це цікавить, якщо вам це дійсно потрібно. Просто треба дочекатися наступного дня, трішки почекати треба. Загалом цією моделлю я задоволена, вона підходить на таку прохолодну погоду. Справа в тому, що це для мене уніформа. Як ви бачите, воно не виглядає мега ошатно, елегантно, тому що я зробила на розмір більше, ніж мені треба, тому що я дала більше свободи облягання, ніж треба, і воно не сидить у мене по плечам елегантно, чітко, але мені подобається такий стиль. Як я вже казала, мені подобається стиль а-ля безхатько. Для мене це уніформа, якийсь такий оверсайзовий кардиган, який я можу носити вдома і довкола дому, і в разі чого я можу його швидко скинути. Для мене це must have. У мене є набір кардиганів, які я ношу. Це якраз те, що мені потрібно. Тепер я розкажу про матеріали, які я використала. Я використала пряжу Alize Lana Gold. Це 49% вовни і 51% акрилу. Для мене це улюблена пряжа. Я, мабуть, вам про це говорила або не говорила. Я багато пряж випробувала, але Alize Lana Gold, вона все-таки універсальна для мене. Вона може трошки колоти, якщо ви чутливі, але вона зносостійка відносно, її не так вже й просто зваляти. З нею приємно працювати. У неї є різні метражі: 800 метрів, 400 метрів, 240 метрів. В моєму випадку це 240 метрів на 100 грамів. Плюс вона завжди доступна, завжди можна докупити, проте з батчами можна не вгадати, може бути така трошки легка відмінність. І в мене був казус, я вам розкажу про це. Але загалом мені подобається ця пряжа, я з нею вже давно працюю, і я не одна така. Згідно опису, щільність має бути 20 петель на 10 см. На Lana Gold, звісно ж, 240 метрів, я такої щільності не добилася. Мені не треба така броня, мені треба нормальна в'язка. Тут 18 петель в мене на 10 см. Я це зробила свідомо. Ну, як свідомо. Вибрала цю пряжу для цього кардигана, тому що мені не треба ідеальну посадку по плечам. Мені подобається, як я вже казала, така розслабонська посадка. І мені хотілося використати саме цю пряжу, тому що в мене вже давно лежали ці моточки. Мені вже давно хотілося в'язати щось такого темно-зеленого, насиченого кольору. Ну, як я вже казала, в'язання для мене – це кольоротерапія. Мені більше подобається процес, ніж результат, тому що під час процесу я отримую дофамінчик.
Я дивлюсь на колір, я відчуваю вовну, ці всі перебирання петель спицями, це типу релакс, та релакс, типу на релакс. Це процес, і колір грає важливу роль в цьому процесі. І так, я вирішила в'язати саме цей проєкт і саме з цієї пряжі. У мене було 6 моточків пряжі, давно вже. По ходу виявилося, що 4 моточки в мене з одного батчу, а 2 моточки з іншого. Ну, я спершу використала 4 моточки, які були в більшості. По кольору ці батчі відрізнялись трошки-трошки. Але мені все-таки не подобалось. Тому що той батч, який був у меншинстві, він був жовтіший. Там була жовта нотка. І я це бачила, і я так думаю, куплю навмання 3 моточки цього кольору. І якщо колір буде ближчий до основного, з якого я почала, то я буду використовувати новий батч. Звісно ж, в мене шансів знайти цей старий уже немає, тому що пройшло багато часу. Я замовила нові моточки, і знову ж таки по кольору вони не збігалися. Точно, тютелька в тютельку. Проте, знаєте, зараз коли я закінчила процес, відклала його в сторону, трошки забула про нього. Я не бачу цього переходу, він є у мене в нижній частині тіла. Рукави і верхня частина тіла у мене з одного батчу, а нижня частина тіла і планка, і кишені у мене з іншого батчу. І це не дуже вже й помітно. Мені здається, це взагалі не буде помітно зі сторони. Тому тут в мене є 2 батчі. Я спочатку трошки переймалася цим фактом, але тепер я не переймаюся абсолютно. Спиці я використовувала розміру 4,5. Я не перший раз використовую 4,5 саме для метража 240 метрів на 100 грамів Lana Gold, тому що з моєю в'язкою, мені здається, в мене саме оптимальна щільність. Спиці були металеві, процес йшов швидко і приємно. Мені подобається, що петлі великі, доволі все швидко йде без загвоздок. Єдиний неприємний момент з цією пряжею в тому, що я дещо розбалована бобінною пряжею з великим метражем, коли я можу скласти її в декілька складень і в'язати без обривів нитки. Тут же шматочку 240 метрів і вони закінчуються, ці 240 метрів. І треба приєднувати нову нитку. І тому потім лишаються кінчики. Кінчики, вони не тонкі. Lana Gold цим метражем вона складається з 5 тоненьких ниточок, які переплетені, добре переплетені. Але коли я ховала кінчики, я роз'єднувала ці 5 волокон на 2 частини з 2 і 3 волокон, щоб їх було легше ховати. Тому я ховала більше кінчиків, можна сказати. Я розділяла, тому що я хотіла менше потовщення у полотні. Як-не-як, ниточка товстенька, вона може створити рельєф, тому я розбивала. Ну, загалом це все дуже довго у мене проходило, я не люблю цей процес, це не новина. І 5 днів, 5 вечорів, якщо навіть не більше, я маялася з цими кінчиками, тому що це треба зробити, але ентузіазму у мене 0. Звісно ж, я ще пришивала гудзики, і вздовж планки в мене були кінчики. На початкових етапах, коли вив'язуються початкові моменти, відбуваються обриви ниток і, знову ж таки, це додаткові кінчики. Ну що, я мала це зробити, це необхідне зло. І я це зробила, я переступила через себе, я заховала ниточки. Нібито нормально, я це зробила. Розмір я в'язала М-ку. В мене вийшло, звісно, по ширині воно більше, ніж мало би бути згідно опису. Це було все свідомо, це все було все заплановано. І мої характеристики наступні. По ширині на рівні відокремлення рукавів в мене 59 см. Це з одної сторони, якщо просумувати, то це 118 см на рівні грудей, можна сказати. По довжині цей кардиган 70 см. Є тут асилует. Він не дуже значний, але це додає до ширини. По низу я не виміряла ширину, на жаль. Як на жаль, мені не важливо, якщо чесно. Стосовно метражу, в мене тут 1550 метрів. Я відштовхнулася від ваги остаточної виробу. Тут 632 грами, проте разом з гудзиками. Гудзики я не відмінусовувала, тому що я не знаю, скільки важить один гудзик. Тому я даю такий запас метража, 1550 метрів. По суті, це 6 моточків могло би вистачити, але в мене було 7 моточків.
Тут в останню чергу вив'язується саме планка. Тобто довжину ми маємо закінчити вже. І ніколи не знаєш, скільки саме пряжі піде саме на планку. Краще мати трошки більше пряжі, ніж трошки менше. Тому заокруглимо в більшу сторону 7 мотків на такий розмір, як в мене. 59 см по грудях. Ну і ще один приємний аспект стосовно цієї пряжі, вона доволі бюджетна. Чи виглядає вона дорого? Ні, вона не виглядає дорого, проте вона мене повністю задовольняє, вона носибельна і вона тепла. І вона не зношується в какашку через деякий час. Її треба гарно поносити, щоб вона виглядала вже так зношено. Тут, звісно, в мене Афіна лежала на кардигані, я їй все дозволяю, тому що їй 12,5 років. Вона має прожити найкраще життя в мене. І вона витягнула мені тут десь нитку. Коротше, вона трошки покохтяла мій кардиган. Тому, якщо ви бачите якісь дефекти на мені, це не через носку кардигана, це через кицьку, яка кохтяє. Кардиган, яка любить вовну. І для мене це нормально, для мене це нічого страшного. Скажу ще про кишені. Як я казала, це мій перший досвід вив'язування кишень. І я хочу подивитись на різні методи їх вив'язування, щоб він мені сподобався. Ну, на етапі в'язання мені подобалось вив'язувати кишені, а на етапі зшивання ні, зовсім не сподобалось. Ну, їх треба уважно пришивати, треба дивитись, що до чого ти пришиваєш. Звісно ж, треба дивитись. І спершу я пришила кишені, рівно, але не до тої колонки петель, до якої треба. І я розпорювала, тому що і так та кишеня натягується дещо. Як бачите, вона спереду зараз виглядає дещо стягнено. Я пришила її ще далі, ніж треба було, і того в мене було ще більше стягненості. Це добре, що вона стягнена, оця передня панелька трошки стягнена, з рахунок візерунка, мабуть. Тут має бути однакова кількість петель, здається, тут спиці менші, тому що в процесі вона буде розтягуватись, кишеня, тому хай буде спочатку трошки тугішою, щоб потім вже не висіти зовсім. І я переробляла цю всю свою роботу по пришиванню. Треба уважно це все, рядочок до рядочка пришивати, знаєте, і не цікаво мені це все, але знову ж таки я це зробила. Такий був момент з пришиванням кишень, але зараз я дуже задоволена результатом. Ну що, багато чого можна в ці кишені класти, вони практичні. Дизайнер пише, що можна шоколадку туди покласти, книжку, телефон. Ну, шоколадку я би не клала, тому що вона зіпсується від тепла тіла. Але телефон, книжку, банка із котячим кормом запросто. Ще книжка в мене є, проходить. Так, впритик взагалі-то я не рекомендую носити важкі предмети, але ви самі розумієте, вони відтягують кишеню донизу. Тому це дуже практична річ, я задоволена кишенями. Плюс ще розкажу про гудзики. Гудзики тут 8 штук. 8 штук гудзиків – це для мене велика кількість гудзиків. Знаєте, якщо мені треба буде другий раз в'язати щось по цій моделі, по цьому опису, то я не буду робити таке розташування. Я їх зроблю рідше, без оцієї парності. Просто рівномірно розподілю. Мені не треба так багато гудзиків. Їх довго застібати, їх довго пришивати, з ними можуть бути проблеми. Плюс вони можуть відтягувати планку, якщо вони важкі. У мене легкі, доволі легкі гудзики, хоч у них діаметр 25 мм, але вони тонкі, з пластмаси, вони не обтяжують планку. І знаєте, оскільки в мене була щільність дещо більша, ніж у автора опису, то і, відповідно, отвори для гудзиків в мене, мабуть, трошки більші, ніж у автора опису, ніж задумано. У мене 25 мм, я думаю, якщо щільність така, як треба, то гудзики мали би підійти розміром 20-23 мм. Це приємніше виглядає, нема такої вони не громістко виглядають краще. У мене доволі великі гудзики, це не мій улюблений розмір гудзиків, я люблю менші гудзики, діаметром 2 см, це оптимально для мене. Але оскільки я зробила такі ж отвори з такою кількістю петель, як і в описі, то що маю, то маю. Такий момент, тобто другий раз я би
Зробила на одну петлю отвір менший. Тут отвір на 5 петель, до речі. Отвори мені подобаються за цим описом. Я бачила цей метод у Яни із Candy Yarn на каналі. Це точно такий самий метод, як у нашої майстрині викладений. Я не буду розказувати про нього, але це не якесь ноу-хау. Загалом я задоволена результатом. Для мене це потрібна і практична річ. В моєму випадку воно виглядає дещо простувато, проте, знаєте, я хочу вдягатися, як то кажуть, щоб внутрішній світ проявляв себе у одязі. Та? Ну от я хочу проявляти свій внутрішній світ, я хочу носити оверсайзовий потасканий одяг. Я хочу транслювати свій образ у зовнішній світ як потаскана, непривітна жінка. Стосовно самого опису, це текстовий опис. Ну і оскільки тут все вив'язується в основному лицьовою гладдю, плюс деталі із виворотних петель і деталі із резинки 2х2, тут немає потреби в схемах. Доволі все зрозуміло, крім моменту з кишенями. Я уважно перечитувала, тому що я це робила перший раз. І мені треба було з першого разу зробити все правильно. Для мене це було незвичайно, можливо, для вас це буде звичайно. Розумієте, все залежить від досвіду в'язальниці. Комусь може здатися занадто незрозумілим, а комусь, хто в'яже вже не перший раз подібний виріб, буде просто. Я просто вже мала досвід з подібною конструкцією. Якщо уважно вчитуватися, то, в принципі, я думаю, що опис доступний. Просто треба трошки помізгувати, якщо це перший раз. Опис опублікований на 2 мовах, на німецькій і на англійській. Я використовувала англійську версію. Загалом я б сказала, що конструкція не тривіальна, проте я б не сказала, що вона є складною. Тут немає якоїсь мега високої математики. Є такі доволі зрозумілі геометричні деталі, які складаються в єдине ціле. Тому я би сказала, що рівень опису середній. Для в'язальниць, які вже не перший раз вив'язують плечові вироби, для тих, хто розуміє німецьку або англійську мову, і для тих, кому потрібний доволі практичний кардиган з кишенями на холодну пору. На рахунок стилізації носіть як хочете, я не стилізую одяг, в мене немає такого бажання. Я люблю, коли все дуже просто, і в даному випадку все дуже просто з цим кардиганом. Тому дякую вам за увагу, ще якось побачимось, бувайте!